Сумський міський голова Олександр Лисенко на короткому брифінгу прозвітував про питання, які обговорили керівники комунальних підприємств і структурних підрозділів Сумської міської ради на щопонеділковій апаратній нараді. На апаратній нараді ми почали з того, як завжди, з питань роботи критичної інфраструктури. Тому що ми сьогодні працюємо над тим, щоб забезпечити життєдіяльність і відновити життєдіяльність тих всіх сфер, які у нас є пошкодженими, щоб у нас була ситуація прогнозована з теплопостачанням, з водопостачанням, з водовідведенням, ситуація по електриці, тому що, мабуть, ви чули, що у нас на півночі області складна ситуація і те, що там відбулося аварійне відключення майже великої території від електрики, ми намагаємося такими черговими додатковими можливостями зробити, якщо виникнуть аварійні ситуації, щоб ми мали можливість переключатися і люди отримували послугу на відповідному рівні. Також ми розглядали питання щодо зміни комендантської години, вона збільшена до 23, з 23 тепер буде комендантська година, і під час дії і збільшення комендантської години ми збільшимо також і термін роботи нашого громадського транспорту, міського транспорту, і приватного, і нашого комунального. І також, що стосується нашого комунального, питань немає, всі все зрозуміли, я думаю, вийдемо обов'язково з відповідним графіком на годину більше. Але що стосується приватного транспорту, тут виникають проблеми. Чомусь не всі виконують договір, і тому було сьогодні дане чітке доручення, хто не виконує договір, він більше не має можливості на подовження, щоб не мав можливості на подовження. Чітке тільки виконання графіку роботи транспорту. Я думаю, ми забезпечимо таким чином порядок, і в місті ви скоро побачите нових перевізників, які будуть здійснювати свої повноваження більш виважено, чітко і згідно дисципліновано, і згідно відповідних графіків. Також розвивалося питання – це удосконалення і збільшення проєкту «Соціальний хліб», тому що він тепер буде по всій області працювати, цей проєкт. В нашому місті він працює вже декілька років. Я думаю, що з вводом і з початком цього проєкту по всій області ми також збільшимо кількість людей, які будуть отримати соціальний хліб. Я думаю, що наш досвід також область візьме до уваги і буде його використовувати. І Сумська Паляниця – перший суб'єкт, який буде займатися цим проєктом території області. Міський голова говорить, у воєнний час, крім поточної роботи підприємств, відновлення об'єктів міської інфраструктури вимагає від підлеглих щотижневої звітності і конкретики стосовно залучення коштів міжнародних програм. Участь в міжнародних програмах, ініціативи щодо участі в міжнародних, грантових, волонтерських, гуманітарних програмах. Це не тільки отримання гуманітарної допомоги, а це також і різні проекти по відновленню. Тому що тільки за рахунок міського або державного бюджету це буде довго і, можливо, це буде не терміново. Але участь в різних програмах, і у нас вже такі є гарні, позитивні приклади. Я сьогодні на цьому наголосив і сказав, що так повинні працювати всі працівники всіх галузів. В першу чергу це інфраструктура, транспорт, охорона здоров'я. Оці три галузі вони повинні отримати сьогодні допомогу міжнародну, тому що це і фінанси, і матеріали, і обладнання, і також те відновлення, яке сьогодні потребує наша інфраструктура, яка була пошкоджена. Сьогодні ми також підвели підсумки по початку ремонту нашої тролеї по місту. Перший крок зроблений, ми відремонтували тролею повністю по Герасима Кондратьєва. Тепер по Герасима Кондратьєва до саме кінцевої будуть рухатися тролейбуси не за рахунок автономного ходу, а за рахунок вже живлення, яке подається у нас централізовано через тролею. До кожного тролейбуса. Важливе питання сьогодні обговорюється, і ми до нього готувалися. Це робота з зон відпочинку, у нас їх декілька. І сьогодні ми розуміємо, що і температурний графік сьогодні також нас спонукає це зробити, тому що багато людей сьогодні під час жари відпочиває біля водойм. І можу сказати, що на озері Чеха у нас обстежено 7 точок для купання нашими нашою комунальною установою водолазна станція, нашими водолазами. І також на міському пляжі в парку Кожедуба обстежений, так званий наш пляж Студяга, він обстежений, і там можна безпечно купатися. І також біля Харківського мосту, там також водолази попрацювали, і берег, і саме дно, повністю вся акваторія обстежена. Минулого тижня у Сумах завершився шкільний навчальний рік. Всі складності, зумовлені війною, і освітяни, і школярі витримали. Ми встигли, що всі отримали дипломи. Я тут можу тільки подякувати нашим освітянам, що вони в цей такий складний період, коли у нас багато дітей, які не знаходяться сьогодні в місті, і дистанційне навчання завершили, і екзамени всі пройшли, і всі атестати отримали. Тут можу сказати, і вже ми готуємося, набираємо також, готуємося до навчального року, набираємо наших учнів. Незвичайний навчальний рік в місті Суми іде до завершення. Початкова ланка, тобто за перший ступінь 4 класи вже раніше отримали свідоцтво досягнень. Батьки познайомилися із рівнем досягнень своїх дітей і продовжують готуватись до наступного навчального року. Учні 9 класів, випускники, можна так сказати, і випускники 11 класів отримали свідоцтва за повний курс і за базовий у п'ятницю. Більшість це отримували самі випускники. В свої руки вони брали перший такий важливий для їх в житті документ. Решта це були батьки і родичі за довіреністю. Законодавчі акти на сьогодні дозволяють отримати свідоцтво в такий незвичайний час для нас і родичам, не тільки батькам, випускникам, в першу чергу, і батькам. Ще 80 свідоцтв у нас знаходиться на зберіганні. Це теж дозволяється сьогоднішнім законодавством. Люди ще оформляють довіреності, хтось ще з батьків приїздить за кордону, щоб їх забрати. Але ми знайшли всі сім'ї, ми точно знаємо, що кожне свідоцтво буде забрано. І через консульство чи посольство нема в нас таких заяв, щоб ми готували пакет документів, щоб учні отримали чи їх батьки через консульство за кордоном. Заяв не надходило. 1345 11 класів випускників і 2613 – це випускники 9 класів. 60%, 65 навіть, це поки попередні такі дані, випускники 9-класників залишаються для продовження навчання в своїх же школах у 10 класі. А решта вже планують вступати до вищих закладів 1-2 рівня. У сумських школах готуються до 1 вересня, вірять в мирний початок наступного навчального року. Ми будемо шукати якнайкращі безпечні умови для навчання першачків. На сьогодні в нас тільки доходимо ще ми до цифри 2300, ми ж плануємо 3000, тому запрошуємо дуже і дуже всіх. Всім дякуємо, дякуємо батькам. Цей рік би не міг відбутися від такої спільної роботи всіх учасників освітнього процесу, дітей, батьків, педагогів. Без цього не могло би так бути. А так ми дуже дякуємо всім учасникам освітнього процесу, що в рік ми завершуємо. І дякуємо також вам за людський погляд на освіту. Повний автобагажник пакетів і коробок – це гуманітарна допомога, яку спеціально для Сумського обласного клінічного перинатального центру зібрали і передали волонтери. Ми вже як благодійна організація отримали офіційний запит від Сумського перинатального центру. Ми зібрали всю допомогу, яка була у цьому запиті визначена. Привезли сьогодні сюди самотужки. Більше всього ми ліків відправляємо дітям, обираємо дітей з сімей біженців, переселенців і дуже багато відправляли допомоги до тих регіонів, які опинилися у зоні можливої гуманітарної катастрофи. Це такі регіони, як Чернігівщина, Сумщина, де ліки було знайти дуже важко або взагалі неможливо. Ще не до кінця, ми знаємо, що тривають обстріли, ми знаємо, що до лікарень потрапляють поранені, тому ми будемо продовжувати працювати з Сумщиною. Збирати кошти для благодійних вантажів по всьому світу допомагає проєкт «Help.UA.Фото», в якому об'єднались аматори художньої фотографії і професійні фотографи України. До нас приєдналося дуже багато професійних, відомих фотографів. Валерій Лещинський, Євген Самученко, Зорян Лещинський, дуже багато інших. Вони надають нам свої роботи для благодійної діяльності, ми розміщуємо їх на сайті на спеціальному, який створений спеціально для благодійної організації. Будь-яка людина може зайти на цей сайт. За свою пожертву людина має щось отримати, щось пам'ятне. Цим пам'ятним подарунком може стати фотографія, яку вона може завантажити з нашого сайту. Фотографії мирної України, для того, щоб пам'ятати, що саме ми втратили, який мир крихкий і наскільки важко його потім повернути. Наш сайт розрахований на мешканців більше за все Сполучених Штатів Америки, Великобританії, багатьох як європейських країн. Він ведеться двома мовами – українською і англійською. За час існування і проекту, і сайту, і самої благодійної організації ми змогли зібрати вже біля 300 тисяч гривень і на ці кошти закупити допомогу. Перинатальний центр – це обласний спеціалізований медичний заклад, де надають допомогу жінкам з усієї Сумщини при передчасних та складних пологах, де в спеціальних умовах виходжують малюків, які захотіли з'явитись на світ передчасно. З перших днів війни тут гостро потребували багатьох речей і матеріалів. У нас есть пациенты, которые с оккупированных территорий, которые по тем или иным причинам не могли выписаться раньше, или наоборот оставались здесь дольше, или наоборот раньше уезжали. Поэтому ситуации были разные, и для нас было важно абсолютно все. Люди не могли не купить ни памперсов, ни каких-то салфеток, а тем более детского питания, когда у мамы еще проблемы с молоком. Поэтому, и пользуясь случаем, я бы хотела поблагодарить абсолютно всех волонтеров. Это те люди, благодаря которым мы в прямом смысле слова выжили. У нас есть и детская реанимация, и взрослая реанимация, расходный материал, расходники эти все, они идут в таком количестве, что иногда их и не считаешь, но их очень много, потому что это вся одноразовая продукция, и, естественно, детки находятся от 500 грамм и выше. Вот, когда началась война, у нас самый маленький был это 860 грамм, и поэтому, конечно же, когда получилась такая возможность, мы давали именно в список тот расходный материал, который нам был важен и нужен, это прежде всего наши дети. Суміші для годування, памперси різних розмірів, бачу вологі серветки для догляду за новонародженими. І те, що найбільш для нас важливо, це матеріали розхідні для дитячої реанімації. А саме, це периферічні катетери для лікування, для ведення ліків, це жилячі катетери для годування дітей, аспіраційні катетери для санації та сечові катетери, які нам потрібні також для лікування новонароджених. Це те, чого часто бракує, постійно потрібно, і в нашій сучасному житті не завжди є можливість швидко дістати. Тому велике дякуємо тим людям, небайдужим людям, які допомогли нам і допомагають не перший раз. Володимир – один із сумських волонтерів, став тією ланкою, що з'єднує ланцюжок благодійності. Коли вдалося вивезти сім'ю на Львівщину, і потрібно було щось робити, не сидіти ж просто так. У мене є у Львові дуже добрі друзі, які допомогли з гуманітарним вантажем, я його привіз сюди. Потім знову поїхав туди, це все було власним коштом. Саме головне – не чому ти не можеш, а робити все для того, щоб було так, як ти хочеш. От. А оскільки я, як і інші, я переконаний 100% наших людей, хочемо перемоги, хочемо вигнати звідси орків і хочемо жити так, як ми жили, ще краще, от, то іншого виходу, знову ж таки кажу, просто немає. Як правильно Максим сказав, через 2-3 рукостискання він мені перезвонив, пояснив, що отак можна зробити. Я з свого боку зробив все для того, щоб Сумщина отримувала ліки, тому що я знаю, що це і з перших днів війни, і далі в цьому є потреба, і ця потреба завжди буде. Від імені керівника обласної військової адміністрації Дмитра Живицького подякував фонду за допомогу керівник обласного управління охорони здоров'я. Сумщина із перших днів військової агресії, з 24 лютого, потерпала від нехватки ліків. Клич був кинутий буквально з перших днів. Я звертався в усі благодійні міжнародні організації. Коли мене питали, що тобі потрібно, я кажу, мені потрібно все. Моя принципова позиція – це те, що вся надана гуманітарна допомога, вона повинна дійти до кожного пацієнта безкоштовно. Я дуже вдячний благодійному фонду за надану допомогу, тому що це розходний матеріал, який постійно потрібний, і тим більше перинатальному центру. Війна не закінчилася, вона ще йде. Нашу область постійно обстрілюють, в нашу область постійно йде агресія. Тому дуже вдячний людям, всім людям, які в цей непростий час, навіть дуже складний час, знаходять можливість допомагати. Медична галузь Сумщини в найскладніший час російської окупації вистояла. Із 90 закладів жоден не закрився, і жителі отримували медичну допомогу в повному обсязі, говорить посадовець. І це завдяки мужності самих медиків і благодійників, які готові допомагати і надалі. Центральні міські клінічні лікарні відкрили басейн для лікувальних процедур підводного витягування хребта. Підводний апаратний метод лікування захворювань хребта і суглобів людини вважається одним із найбільш ефективних і безпечних для пацієнтів. При зануренні в теплу воду поліпшується кровопостачання тканин і знижується навантаження на ті ділянки хребта, що зазнали певних патологічних змін. Покази такі – це рефлекторні і коренцеві синдроми при шийному, при грудному і при поперековому остеохондрозі. Ця система вона має таку назву, модифікацію «Альціон-01». Це єдина в Україні система, яка приміняється в таких басейнах підводної тракції хребта. Лікар готує систему до роботи. Зараз йде нагнітання компресором повітря під наш груз. Кресло сидіння, яке потім буде автоматично опускатися і задаємо нужний вес під дією, який буде діяти на ту чи іншу пояс чи шию відділ хребта. Тривалість дії процедури начальної від 15 до 45 хвилин, в залежності від грузів, які ми даємо, яку нагрузку даємо на позвоночник, яке захворювання. При різних захворюваннях, при нижніх кінцівок, суглобів нижніх кінцівок, при ендопротезуванні дуже добре показало підготовка до ендопротезування нижніх кінцівок, при остеохондрозах, люмбалгіях, перша, друга стадія хвороби Бєхтєрева дуже, при контрактурах. Облаштування лікувального басейну було давньою мрією і логічним та необхідним доповненням до системи кількох взаємопов'язаних між собою лікувальних відділень медичного закладу. Наш лікувальний заклад є опорним закладом міста Суми. І у нас є відділення такі, як, наприклад, нейрохірургічна, неврологія, ортопедія, реабілітація. Ці всі відділення між собою пов'язані, тому що вони направлені десь в якомусь одному напрямку. Це захворювання хребта, захворювання суглобів, м'язової системи. Було відкрите відділення реабілітації, яке у нас зараз наповнене кращими кадрами. Я не боюся цього сказати, тому що у нас дійсно дуже сильна команда. Ми навіть таким чином організували роботу цього відділення, що воно у нас працює в суботу, в неділю. Нам би взагалі треба було б розширити реабілітаційне відділення, але в нас немає площі додаткової. Ми його почали з 20 ліжок, зараз потім зробили 30, зараз у нас 40 ліжок, вони всі заповнені і в нас черга. Для втілення мрії у занедбаному приміщенні замінили старі комунікації, детально відпрацювали проект самого басейну, систем вентиляції та безперервного очищення води. Все це значні кошти і час на пошуки виробника обладнання. У підсумку при мінімальних затратах досягли максимальної ефективності. 800 тисяч у нас пішло на ремонт з бюджету, з місцевого, 650 тисяч лікарня своїх вклала і 1 мільйон гривень, ті, які ми чесно заробили, які нам оплатила Національна служба здоров'я України, ми теж придбали це обладнання. Питання було і по тому, щоб вентиляція була правильна, щоб басейн очищався правильно, і ми його перевіряли, відстоювали цю воду, і потім перевіряли, чи вона відповідає, чи нема там забруднення і так далі. Всі ми пройшли абсолютно випробування, ми відповідаємо абсолютно стандартам і тепер чекаємо хворих. Саме для хворих з захворюваннями хребта і суглобів це унікальна методика, яка буде давати результат, тому що я точно знаю, що це дуже результативно. Лікувальний ефект триває значно довше. І тому там, якщо правильно пройти все лікування, потім пройти реабілітацію із застосуванням саме таких новітніх методик, то до року людина може забути про те, що у неї є якісь проблеми з тим самим хребтом. У нас пройшли всі навчання, підготовлені фахівці. Ми готові приймати пацієнтів з усієї Сумської області. Ця процедура платна в нас, тому що не в одному пакеті НСЗУ немає такої послуги. Ось вона коштує, одна процедура, 170 гривень. І для того, щоб попасти сюди пацієнтам, для жінок треба консультативний висновок сімейного лікаря, гінеколога і дерматолога, для чоловіків – сімейного лікаря та лікар-дерматолога. Направлення здійснює лікар-невропатолог або ортопед нашого лікувального закладу. Міський голова говорить, цим проєктом басейну для підводного витягнення хребта у центральній міській лікарні зробили важливий крок до кращої якості медичних послуг. І вже сьогодні до Сум їдуть лікуватись з інших регіонів України. Вся медицина – це профілактика, це лікування, це реабілітація. І от сьогодні ми з вами відкрили таку частину відділення реабілітації. І саме цей басейн, ця процедура, це обладнання, воно допоможе людям лікуватися безпечніше. Ми збільшуємо спектр надання медичної послуги. І я хочу подякувати колективу, мені приємно працювати з колективом, який розвивається, який шукає шляхи покращення якості медичної допомоги. Ми перші в області, і в нас є плани, до речі, ще на один такий об'єкт. Ми об'єднуємо лікарні зараз і при цьому об'єднанні плануємо розробити ще один центр реабілітації. Те, що нам вдається робити сьогодні на місцевому рівні, те, що сьогодні планується державою, ми до цього готувалися ще 8 років тому. Я завжди казав, що медицина повинна реформуватися з амбулаторії і лікарні, з первинної ланки. Саме коли людина приходить до сімейного лікаря, ось з цього кроку повинна вже людина відчувати, що їй допоможуть. З центральної міської лікарні точно це можна вже зробити. Операції різних складностей і різних рівнів. Медичний туризм, ми кажемо про нього, коли приїжджають з інших міст лікуватися саме в нашу лікарню, в центральну міську, нам це приємно. На сьогодні в лікарні обмірковують новий проєкт. Для зручності пацієнтів з відділення реабілітації, яким потрібні лікувальні процедури у басейні, в цьому корпусі хочуть встановити ліфт.